Хочеться звернути все-таки владу, що, будь ласка, зменшіть комунальні. Ви не маєте совісті. Пустили все на самотьок, ціни повишаються, зарплати не повишаються, так як обіцяється, тільки одні прогнози по поводу пенсій, що люди виживають, дійсно. У мене батьки-пенсіонери, вони виживають. Вони на ту 1300, вибачте за вираження, коли в них пенсія 3600, коли платять комунальні 3000, це не життя. Вони живуть на кредитах. Трошечки зменшуйте, тому що зараз ми приходимо додому, треба оплачувати там за труби, по яких йде вода. Зараз треба оплачувати, по яких йде газ. Тобто вже повишають просто за труби. Майте совість, трошечки зменшуйте, тому що не вистачає людям на те, щоб жити. Просто не вистачає. Тобто в першу чергу тільки це зараз цікавить. Голос громади має звучати не лише на виборах. У новому проєкті телеканалу «Поділля Центр» кожен зможе скористатися правом висловити свою думку, бути почутим і побачити себе в ефірі. «Народна трибуна» чекає вас щопонеділка з 18 до 20 години на Майдані Незалежності у Хмельницькому.